Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 29 листопада орієнтовно становлять. Особового складу близько 88 тисяч 380 осіб ліквідовано, танків 2911 бойових броньованих машин 5866, артилерійських систем 1901 одиниця, РСЗВ 395, засобів ППО 209, літаків 280. Гелікоптерів 261 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 4423, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно тактичного рівня 1555, крилатих ракет 531 одиниця, спеціальної техніки 163 одиниці. Дані уточнюються.